Прийняти участь у минулому році, ще в 2019-му, у нас також було запрошення, і я навіть думала, що поїхати. Але коли ми подивилися, а з чим їхати? Насамперед, треба якось представити свою країну якось в гарному світлі і щось показати, щось не просто приїхати. Ми такі молодці, з якимись такими неколоритними, да, для нашої країни кайтами. То ми для себе вирішили відмовитися в минулому році і цілий рік готували свої українські кайти. Ми вже можемо не тільки організатори, але вже і дизайнери, тому що це авторські повітряні змії, які ми разом командою створювали. Фестиваль в індійському місті Ахмедабад є традиційним та влаштовується 31-й рік поспіль. Українці до Індії привезли кайти в національному стилі. На сьогоднішній день ми маємо вже українського козака, ми маємо українську дівчину в традиційних українських вишиванці з лентами, з віночком. Це також 5 метрів, це величезна фігура. Ми маємо на сьогоднішній день це пілот, який запускає, витягує фігури у вигляді українського прапора з малим гербом України. Ми також маємо роторний кайт з українським орнаментом. І я хочу сказати, що в цьому році Україна представилася досить моцно. Аби підняти кайт, необхідні спеціальні природні умови. В перші дні в Індії майже не було вітру, що не давало кайтам піднятися. Усього участь у запуску повітряних змій взяв близько 150 кайтерів з усього світу. Усі витрати учасникам компенсували організатори. Тривав фестиваль 8 днів на різних локаціях. Фінансується цей захід саме з бюджету штату. І якщо вже приїжджають всі кайтери зі своїми всякими диковинками, то вони роблять це не тільки в одному місці, вони поділили нас на три групи – A, B, C. Одна група поїхала на південь штату, інша група – на північ, а одна залишилася саме в Ахмедабаді. І ми попали в першу групу, і наша подорож була на південь штату, і ми побували в 4 містах Індії. Учасникам фестивалю вручили кубки та традиційних індійських повітряних зміїв. От типічна форма, оце саме їхні традиційні. От він такий запатентований, мабуть, я не знаю. Але використовується дуже багато років. Він з паперу, такий як калька, от щось таке, і бамбукові отакі от перемички, щоб він був досить легенький. І в них є такий день, 14 січня. Ми назвали це як масове таке помішательство, тому що всі безпосередньо, від малого до великого, залазять на дахи будинків і запускають ці кайтики. Тетяна Безмащук каже, перейняли досвід у колег з Індії, тому готують новий формат заходу. Проте деталі поки не розголошує. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.